В одній з книгарень столиці розпочалася акція «Поверни живим». Кожен охочий може придбати книгу запропонованого списку і передати на фронт. Організатори кажуть, що наразі важливо не лише технічне забезпечення армії, а й моральна підтримка кожного захисника. Ну, ми весь час працюємо і намагаємося допомагати нашим військовим. От у нас в один період там назбиралася певна сума грошей. От і були військові, які ми кажемо, у нас от є скільки грошей, що ми вам можемо купити за них. Кажуть, а можна нам книжку? Можете нам прислати хоч деяких там книжок, які ми могли б читати? Люди для військових найчастіше купують класику, історію України та сучасну літературу. Втім, найприємнішою частиною акції є листівка з побажаннями і навіть своїми контактами, яку можна вкласти у придбану для українських захисників книжку. Пишуть найрізноманітніше. Найчастіше це просто щирі побажання людей для того, щоб війна скоріше закінчилася, щоб військовий, який читатиме книжку, поріг себе, щоб він повернувся додому. Особисто я застала одну пані, яка вона двічі купувала книжки. З нею налагодив контакт один із військових, і вона йому там допомагає. Вони просто спілкуються, і ну таким чином це як психотерапія своєрідна. Найближчим часом працівники книгарні разом із культурним десантом відправлять на передову першу партію з 50 особливих книжок. А для тих, хто хоче прибрати з оселі російське сміття, у сяйві книги продовжується спеціальний збір. На охочих здати такі книги чекає приємний бонус – знижка 10% на покупку української літератури. Наприклад, «Жизнь Леніна», «Руська література», «До і після Путіна», «Московія». І, наприклад, наш фаворит – це роботи Леніна, які здаються вже там 10-й раз. Російська література направляється на переробку, а зібрані кошти йдуть на потреби ЗСУ. З початку липня на сьогоднішній день ми зібрали близько 45 тонн такої літератури, що в гривнях приблизно 180 тисяч гривень, які вже перераховані благодійному фонду. І на даний момент придбано авто, яке скоро поїде до військових. За словами Ірини Дзюби, навіть зараз трапляються ті, кому важко відмовитись від російських книжок. І все ж вони їх позбуваються під тиском різних обставин. Було пару таких випадків, коли люди за 60 приносять книги, починають плакати, тому що вони все життя розмовляли російською мовою, а зараз їхній внук там знаходиться, наприклад, на передовій, і вони, в них такий ненависть уже до цього всього. Акція «Поверни живим» буде діяти до кінця листопада, але організатори зізнаються, якщо у людей бажання допомагати не зникне, то обов'язково продовжать її терміни. Вікторія Бєлік, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».